Отже, дивіться, спочатку хочеться поговорити про гігієну, в принципі, голосову, і які є самі основні базові речі, які впливають на гігієну і попередження будь-яких захворювань? Саме головне для артиста – це соблюдення режиму роботи і відпочинку. Це просто глобальна проблема, ну, недосипання. Или же поздние концерты, или же ночные концерты. И потом как бы биологически сбивается ритм человека. Угу. Они ложатся очень поздно, встают поздно, смещается день-ночь. Отсюда идут потом многие неврологические нарушения. Просьба не переедать на ночь. Сейчас очень много в литературе встречают информации о эзофагальных рефлюксах. Это дело в том, что до ужина, до концерта нельзя, до выступления, а после концерта уже поздно. Переедают, ложатся спать, заброс содержимого желудка идет на голосовые, в гортань, на голосовые складки, и отсюда идет тоже колоссальная проблема. Осиплость, инъекция сосудов, покраснение, отек связок, чувство комка в горле. Я переб'ю, це якраз те, що називається acid reflex, англійською мовою, якщо хтось читає іноземну літературу, це якраз ці викиди, коли ви начебто маєте хорошу техніку, ви розумієте, що ви відпрацювали концерт або будь-яку голосову роботу ви провели, ви розумієте, що апарат не зношений, він працює круто, ви лягаєте спати, прокидаєтесь. И а, осиплость голоса, да, да, песок голоса. Власне, ця історія. Это очень, не работать простуженными, не работать больными, по возможности. Многие скажут, что гастрольные графики, все выстроено так, что артист на это не имеет права. Ну, значит, лечиться, значит, вызывать врача, лечиться, значит, максимально обезопасить себя от голосовых нарушений. Курение, алкоголь во время голосовых нагрузок, или же для придания сил. Когда артист говорит, что голос не звучит без алкоголя, речь идет, настроения нету, речь идет не о профессиональном голосовой постановке, речь идет просто о дополнительной тонизации, страхах, непрофессионализме, ну, проблемам с актерским мастерством, то есть не есть алкоголь, панацея для выхода на сцену. Ну и эта невпевненность, в первую очередь, она полягає в невпевненности в своем апараті, в його дієспроможності. От, власне, коли відсутня техніка, і дуже часто ми стикаємося з тим, що хтось розповідає, я сьогодні звучу, завтра роблю ідентично все, воно не звучить. І от якби ця вся історія про позиціонування, про плейсмент, коли всі пазли інколи випадково збираються, коли є хороше дихання, коли є опора, коли є плейсмент, все в резонансі, воно працює. Вроді би так само на наступний день, деякі елементи випадають, уже не звучить, і людина не розуміє, чому. Что играет, вот мне бы хотелось, чтобы вокальные педагоги доносили до артиста проблемы распевок. Очень многие не распеваются перед концертами. Очень многие, просто колоссальное количество людей не распеваются перед голосовой нагрузкой вообще. Когда ты задаешь вопрос, а сколько вы раз распелись, даже не идет речь о перед концертом этих 30-35 минут. Речь идет о том, что вообще-то профессиональные артисты до концерта распеваются несколько раз. Безумно. И тогда голосовой аппарат находится в форме, которая может вынести голосовую нагрузку, даже если зал некомфортен, безумно, даже если звук некомфортен, если артист готов к этой нагрузке. Вы где-то видели, чтобы спортсмены выходили на соревнования или же выходили на забег без тренировки или без разогрева мышц? Гортань – это мышечный орган. В самой гортани 26 мышц. Из них 24 парные мышцы. Это должно работать в унисон. Если это работает не в унисон, или же ты не разогрел голосовые, не разогрел резонаторы, не включил резонаторы, да, на сленге, конечно же, у тебя снова же на сленге будет зажим. Зажим, то есть гипертонус мышц гортани, когда неожиданно мы даем на них нагрузку, это приведет к дальнейшим нарушениям, которые приведут вас потом к фониатру. И вы же погоджуєтесь, что фактично включение
зайвої мускулатури, в принципі, от ми можемо поговорити про зовнішню мускулатуру гортані, ви сказали про внутрігортанну мускулатуру, безумовно, величезна кількість м'язів, але ну, якби основні – це те, що англійською називається TA і CT, щитовидно-персневидна і щитовидно-черпаловидна. Тобто одна впливає на, ну, називаємо це дуже примітивно, на масу змикання, а інша, в принципі, яка нахиляє щитовидний хрящ, те, що називається це реактил. Роль, да. І от тепер піч, висота вот, звуку. І от тепер наклон хряща, ми можемо говорити о ложноскладочному механізмі ведення звука. Власне. Когда многие жалуются на то, что гипертонус вестибулярных складок, или по-старому их называли ложными голосовыми складками, является бич на сегодняшний день, самая большая патология нарушений голоса. А, и стосовно от ми щойно якраз говорили, наскільки все пов'язане, коли ми говорили про нахил щитовидного хряща, і фактично це механіка, яка в принципі, по суті, дозволяє нам співати вище. І коли ми говоримо про розминку, коли люди не розмінаються, ну якби я розумію, що я знаю по собі, тобто мій кожного дня у мене взагалі вихідних немає. Я прекрасно розумію, що це дуже складно, але так склалося. Але я чітко розумію, що коли я прокидаюся, обов'язково фізичні певні навантаження, які починають включати респіраторну систему. Конечно. Навіть при усвідомленні роботи і механіці роботи з діафрагмою, скелетних м'язів, я не можу чітко включити без певного активного фізичного навантаження. Звісно. І утро артиста очень много в литературе, особенно в старой литературе, да, мы можем встречать, что утро начинается с пробуждения голоса. Все знают, что физическое пробуждение человека не говорит еще о пробуждении голосового аппарата. В среднем наводятся цифры от 2 часов пробуждения до 4 часов. Угу. Поэтому, когда ставят очень раннее прослушивание голосовые, я всегда прошу артистов, но как бы поменять нельзя принцип работы, да, какой-то организации, да, или канала. Тогда просто надо встать за 3-4 часа раньше. Понятно, что это физически сложно, но это снова же, если ты хочешь звучать через 4 часа на каком-то утреннем выступлении. И начинается утро, конечно же, с дыхательной разминки. Ты еще не вставая с постели, лежа, все шипящие гласные, называется надувание шарика и сдувание с шарика, то есть ты повторяешь, то есть ты уже будешь диафрагму, будешь дыхательные мышцы. Как бы это вдох около 10 секунд 15, и выдох, да. Нет, ну вначале очень сложно сходу сделать 15, поэтому идет 8-10, выдох 15-20 и так. Имитация сдувающегося воздушного шарика. Как бы. И мы это просим, но я не помню вокалистов, которые это делают, ну, которые бы сказали, что они так начинают свое утро. Я стою якраз на варті того, щоб так відбувалося. І ще хочу сказати, трішечки повернемося до розминки, що в принципі, коли оцей щитовидний нахил не включений, от тоді виникає це поняття стелі. Коли, ну якби в двох словах розкажемо про взагалі регістрацію, що фактично співати вище це вміння перемикати не мануально, а автоматично передачі. Тобто кожен регістр аж до свисткового має фактично 4 бріджі. І, звісно. І якби в залежності від того, наскільки щит, назвемо це ну, так банально, може нахилятись і розтягувати зв'язки, настільки фактично ви можете співати вище. І більшість людей зразу хочуть співати дуже потужно. Але питання в тому, чи ну, якби, тієї мускулатура, щитовидно-черпаловидна, вона, ну, якби, якщо немає нахилу і розтяжки, ви не можете просто додати цієї маси наверху, просто в стелі, в принципі, виникає. Мне кажется, что это проблема в том, что снова же вокалисты, которые начинают, люди, которые начинают заниматься профессионально вокалом, а непрофессионального вокала не существует вообще. Это как вот можно сказать, я занимаюсь спортом,
хобби для себя. Это не спорт, это все что угодно. Дыхательная гимнастика, физическая там еще, но только не спорт. Также и здесь, если человек не понимает, какие органы, какие системы включаются в ведение звука, то есть как работает гортань, чем работает техника, какие мышцы включаются, очень сложно идет понимание процесса вокального на самом деле. Когда объясняем, говорим, что нижний и средний регистр, он идет, когда голосовая складка работает всей своей массой. Когда смыкание и колебательные движения связки идут всей массой гортани. И мы говорим о высоких регистрах, головных регистрах, когда связка уже расслаблена, а работает только край голосовой, край голосовой складки. А все думают наоборот, что именно в высокой позиции идет вот это самое главное форсирование звука. То есть сила звука – это в высокой позиции. И вот это заблуждение, что в высокой как раз связке и расслаблены, а работает все, что у тебя есть. Опора, дыхательные мышцы, техника, ну все работает. Слуховой анализатор, потому что он контролирует это. І буквально так, щоб змалювати, просто більшість, мене дуже дивує той факт, що люди, які приходять займатися, які співають 10-15 років, і коли я задаю запитання, ну ви взагалі розумієте, ви бачили приблизно, якби, що як працюють зв'язки? Ну ні. І мені завжди цікаво, кожен інструменталіст розуміє, що він працює. Да. 10 років співати і не мати поняття, якби, як виглядає і працює твій інструмент, Алекс, це парадокс. Знакомство со мной начинается со звонка. И когда я говорю артисту или вокалисту, вы приходите ко мне впервые, да, вы записываетесь ко мне на прием впервые, да, мне надо для вас больше времени. Он говорит, почему? Нет, мне чуть-чуть, мне только глянуть и уйти. Послушайте, так не происходит, глянуть и уйти. Я говорю, нет, вы извините, но мы будем смотреть эндоскопом, и вы сами будете видеть свои голосовые складки. И я вам покажу, в чем идет нарушение. Я отвечу на ваши вопросы, которые вас интересуют. То есть неграмотность, не знаю, как это называется. Мне кажется, что просто... Наверное, нет интереса к вокалу вот в таком, в полном, да, понятии. И это дивно дуже, чему так? То есть, как бы, наверное, люди смотрят на результат красивый. Стоит готовый артист на сцене, великолепно поет, ему внимает публика, и все отлично. Но вот этот путь, который проходит к этому, чтобы голосом подарить эмоцию человеку, и этот человек захотел снова и снова прийти и послушать тебя, ну, это надо быть, ну, очень серьезным профессионалом и очень много знать о себе, о своем голосовом аппарате. І тут же ж історія про те, що те, про що ви казали, потрібно заздалегідь прокидатися, якщо це ранкові ефіри, а ранкові ефіри, вони якби обов'язкові, ну, тобто ти їх не змістиш. І дивіться, шановні друзі, якщо ви просто вже стаєте на цей шлях, ви маєте приймати, ну, якби всю складову, якби незручності, некомфортності, тобто або вже слідувати всьому, що потрібно, і тоді ви дійсно матимете шанс звучати дуже круто. Тому що навіть незважаючи на дуже круту техніку, на розуміння, все рівно є моменти, коли просто голос не працює. Це людський інструмент, в будь-який момент він може не працювати. Але чим краще ви усвідомлюєте принцип роботи і зможете себе на якомусь рівні самодіагностувати, принаймні це не буде паніка. Ви розумієте, сьогодні, наприклад, у мене там зв'язки, чому я не можу співати вище? Тому що якби фаза змикання, коли особливо наверху, коли ми говоримо про edge, про тонкі thin false зв'язки, коли зв'язки починають набрякати, і в двох словах розкажемо про форсування, тому що, знаєте, є такі кліше, от не на опорі, на горлі, форсування. Коли скажеш, а що ти маєш на увазі під форсуванням? Коротше, форсування. Тобто, про якраз цей момент, що найбільш здорова фонація, ми про це говорили, коли зв'язки чітко змикаються, коли вібрація відбувається без зайвого... На високій позиції розстояння між складками допускається
опускается 1-2 миллиметра. Ну, в зависимости от диапазона голосового, да, каким работает человек. Чем выше, тем расстояние между ними меньше. То есть тем этот миллиметр, который мы видим только эндоскопически при увеличении несколько раз, да, вот то, что мы смотрели, да, в высокой позиции, как бы. Ну, и если ты не доспал, если ты понервничал накануне, если ты позволил себе, может, что-то чересчур отпраздновать, да, и у тебя интоксикация какая-либо, чем-либо, конечно, мышцы находятся в гипотонусе. Вот мне даже очень хочется сказать, часто курение кальяна, то, что считают совершенно... совершенно как бы безопасным, вызывает колоссальнейший гипотонус голосового аппарата. Просто двое-трое суток после курения кальяна петь невозможно. И аналогично вейп. Просто потрібно донести нашим глядачам те, що оцей міф, коли вони... Це так само, до речі, ми ще не сказали про суперважливу штуку, про постійну гідризацію, тобто зволоження. І оцей міф, що коли здається, що пересохло горло, і якщо ви вип'єте воду, і ви одразу зволожите зв'язки, це саме найбанальніший міф, щоб ця вода, яку ви п'єте, потрапила на зв'язки близько трьох днів, якщо я не помиляюся, потрібно. Щоб через кров поступила по трансферу. Тобто постійне пиття води зволоження. І єдиний варіант, як можна зволожити зв'язки, це інгаляція. Да, да. На сегодняшний день существует понятие увлажнения голосовых складок, когда ну, человек знает проблему. Дело в том, что после энного количества лет работы голосовым аппаратом у всех происходят ранние атрофические процессы слизистой. Ну, как бы ты их не избежишь. Безумно. Но есть... гиалуроновая, на сегодняшний день есть гиалуроновые препараты с гиалуронкой, которые могут увлажнять слизистую, и это очень комфортно. Есть физиологические растворы, которые могут увлажнять, не обязательно лекарства вливаются на связки. Есть просто увлажнение голосовых складок во время концерта или перед, как бы, когда ну, артисту реально легче работать. Такое понятие есть. Просто, понимаете, небулайзер – это двоякое понимание. Дело в том, что смотря какой небулайзер и какое вещество, очень зависит от микроструктуры. То есть распыление часточек, чем мельче, тем хуже. Чем мельче, тем хуже. И снова же, очень правильный баланс должен быть жидкости, которую ты вдыхаешь. Поэтому здесь очень аккуратно советовать, потому что неоднократно концерты отменялись, когда перед концертом артисты использовали небулайзеры с препаратами типа кортикостероидами или же противовирусными, которые в небулайзере действуют, ну, действительно вызывают осиплость голоса. І те, що ви казали про кальян і про вейп, і до чого я це все веду? Якщо першочерговий варіант, як доставити зволоження на зв'язки, це безпосередньо дихальним шляхом, те, що осідає, конечно, то можете собі уявити, вейп, кальян, сигарети – це ну, якби, миттєвий транспорт всього негативного безпосередньо на ваші зв'язки. Тому, якби… Которые вызывают колоссальную сухость. Це по-перше. І по-друге, знаєте, дуже часто говорять про... Я знаю величезну кількість артистів, які там курять, п'ють, звучать феноменально. Я вам хочу сказати, що це все такого немає поступового погіршення. Як правило, все окей, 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 і буквально в один момент бабах. І ми це спостерігаємо. По нашій практиці теж саме. Ну, якби, я фанат всього класичного року, і якби от уже 40-50 років там моїм улюбленим альбомом, і моїм улюбленим вокалістом там уже 60-70 років. І деякі з них звучать досі феноменально, там Роб Халфорд з Judas Priest, який співає ну, там, супер високо на фул войсі, тобто це не якийсь там просто фальцетний варіант, це ну, якби нормальний змик з цією мускулатурою. Натомість є деякі вокалісти, які просто ну якби все починаючи від мідрейнджу, від високої середини, там де вже
починається вся ця маніпуляція, просто вирізано. Тобто вони взагалі цей матеріал не співають, а якщо пробують співати, це виглядає наступним чином. Всі приспіви ось так в публіку. І от тепер запитання, хто плюс-мінус, і, до речі, Стівен Тайлер за Aerosmith феноменально досі звучить. Я просто хочу сказати, да, що мені прийшлося в моїй житті робити заливки по причине простуд известным рок-музыкантам, английским, американским, которые приезжали к нам на гастроли, и также нашим и российским, которые были у нас. Я хочу сказать, что самое известные, самые популярные рок-музыканты, у них в прекрасной форме голосовой аппарат. И иллюзия о том, как они поют, какие там у них узелки, то есть техника, которой они выдают тот или иной элемент звука, как бы это технический, а не за счет патологии наличия узелка, там предузелка или еще чего-то на голосовых складках. У них идеальные постановки голоса и в идеальном состоянии голосовые аппараты, что было очень поразительно для меня, и меня поразило это тогда. И стосовно, когда мы говорим про эффекты, про дисторшн, про драйв, про хрип певний в голосі, дуже важливо зрозуміти, що це є основні структури, і дві найосновніших – це дисторшн, який через вестибулярні зв'язки досягається, і rattle growl через черпаловидні хрящі, які дають зерно. І давлення воздуха, яке створюється під зв'язками і над зв'язками. Імпеданс. Да. До речі, да. Що супер важливо. Да. Ми перейдемо до ефектів трішки пізніше. От раз ми торкнулися цієї теми, вона, можливо, навіть найважливіша, тому що коли ми говоримо про опору, більшість думають про тиск підзв'язочний. Да. А от, власне, надзв'язочний негативний тиск, який, ви ж всі прекрасно знаєте про часткову фонацію, про всі закриту фонацію, і чому на ній так легко? І коли починаються відкриті голосні, все вилітає, те, що я кажу на майстер-класах, а за ноти не угнаться. Тому що всі вони створюють якраз конкретний імпеданс, тобто оптимальний баланс підзв'язочного і негативного надзв'язочного тиску. І історія про плейсмент і позиціонування, про те, що звук потрібно тримати в піднебінні, точка втику. От це якраз найосновніше. Оце і є справжня опора, і не вилітання. И еще вот то, что привыкли считать, что главная дыхательная мышца – это, конечно же, диафрагма. А боковые нижнереберные, легкие, да, все забывают о бронхах, но еще забывают то, что находится под диафрагмой. Вот это создание опоры для диафрагмы. Диафрагма должна стоять на чем-то. И если у тебя переполнен желудок жидкостью, едой, если ты позволил себе животный белок перед концертом, да, вот, как бы никогда диафрагма не найдет опору, на которой она будет стоять. Безумовно. На самом деле существует понятие нижнетазовой диафрагмы. Pelvic floor. Да, это уже, да, как бы это высший пилотаж, когда ты уже вообще все знаешь, и вдруг ты начал понимать, что оказывается диафрагму-то держит то, что внизу, как бы, тогда с верхним регистром у тебя будет вообще все хорошо. 100%. И про, дуже парадоксально, коли теж приходять різні люди, які там співають величезну кількість років, і незалежно від рівня, від крутості звучання, я завжди починаю з діагностики ось такої, якби базової. І коли доходить до опори, дуже дивно, коли люди кажуть, мене вчили, там, мені потрібно опирати, я кажу, ти можеш просто однією фразою пояснити, що ти робиш для цього. Да. Я дихаю животом і кажу, не питай, як ти дихаєш. От питання, мені потрібно зрозуміти, як ти опираєш. Воно я маю відчути, воно має полетіти. І от дуже часто, вокальні педагоги якось починають з всього іншого, а не якраз от з цієї бази. І це те саме, що прийти до інструктора по водінню і сказати, а як мені поїхати? Він скаже, почувствуй, от сядь, і воно ніколи в житті не поїде. Тобто потрібно щось зробити для цього. Те ж саме, коли приходить ко мені вокаліст, я задаю вопрос, скажіть, ви професіонально закінчували якийсь професіональний вуз? Неважно, там музыкальная школа, колледжи,
И он говорит, нет, я, допустим, инженер, там, да, или я юрист, но я вот пою там уже 2 или 3 года. И ты начинаешь понимать, что в этом вот вся ошибка понимания профессионального пения. Это не значит, что ты ходишь 2 года к вокальному педагогу и ты поешь. Я спрашиваю тогда, а вы дыханием занимаетесь? И он говорит, ну так, мы распелись, а потом песни поем. Да, вот все. У тебя вот уже падает настроение, и ты понимаешь, что очень жаль, что человек потратил 2-3 года своей жизни, думая, что он занимается вокалом. И я тогда прошу всех хотя бы базово прочитать «Тайны вокальной речи» Морозовых, чтобы хотя бы просто теоретически понимать, чем ты поешь, что поет, как поет, что зачем двигается. Понятие, вот снова же, когда ты говоришь «опора», ну, понятие, не может человек перечислить органы, которые участвуют в понятии опора. Это не диафрагма одна. Это много очень другого, которое вот включает понятие опоры. Все то же самое. Неграмотность, не знаю, нежелание, не понимаю. Я, когда спрашиваю, сколько вы с вокальным педагогом занимаетесь распевкой, техникой, когда человек отвечает 8-10 минут, я считаю, что такие занятия вокальные непрофессиональные, и они не имеют права быть. І ви знаєте, по цій причині людей можна поділити на 2 категорії, які одразу видно, знаєте, от нецікавість. Тобто я початково, мені дуже було цікаво фізіологія, що відбувається, чому, сама механіка. І от є категорії людей, які дійсно переходять за цим, і вони, знаєте, це як на СТО. Дуже часто вокальні педагоги хочуть, щоб студент був вічний. Тобто, коли щось стається, от вічно при ньому. Я намагаюся зробити таким чином, щоб людина прозаймалася зі мною там певний період, і далі могла хоча б елементарно далі себе якось самодіагностувати і розуміти, чому щось не працює, що зробити, щоб працювало. І якби люди, які... знов техніка, воно так занудно, бо воно, воно дійсно занудно. Тогда вот самый главный вопрос. Вам задают такой, через сколько я смогу петь профессионально? Через какое время? Безумовно. И когда от меня звучит фраза «минимально через 2 года», это вызывает полное непонимание и недоумение в лице. То есть почему-то всем общепринято понимание, что петь могут все, а научиться петь можно за 2 месяца. Как бы, и когда ты объясняешь, что послушайте, вы видели олимпийских чемпионов. Как вы думаете, сколько он шел к олимпийской медали? Вот сколько лет он туда шел? Вы встречали кого-то, кто шел хотя бы год? Нет. Люди идут 6-8 лет, пока достигают этой медали, пока она у них висит на шее. Когда ты говоришь, что мышцы за 2 года только поймут, где они стоят, как они работают, и такой алгоритм движения сложится в мышечной памяти. И только через 2 года ты поймешь о своем голосе все. Безумовно. Це дуже ранить людей. І от ще 2 нюанси про це. По-перше, ви привели приклад дуже класно з олімпійськими чемпіонами, але навіть далі ходити не треба. Можна привести ще інший приклад з інструменталістами. Оцей міф, що якби спів тотожної розмові, коли, є фонація, я говорю, значить, фактично я співаю. Тобто спів – це просто якби пролонгована розмова. От і коли ти проводиш аналогію по інструменталісту, і людина розуміє, що це ж інше, це інший інструмент, тобто щоб навчитися грати на гітарі, аплікатура, і вони не розуміють всієї механіки. Одна справа говорити в своїй десь там примарній зоні, а інша справа бріджування, регістрація, слово. Ви знаєте, всі ж знають, що одної теорії, чому ми взагалі говоримо, нет, не существует. Существует 6 общепризнанных теорий звукоизвлечения. Угу. Волновая, нейрохроноксическая, общепринятых, резонаторная, их несколько. Но нет доказанного закона, чем мы говорим. То есть звукоизвлечение – это дар, который пока не изучили ученые. А почему человек поет?
вообще не, ну, как бы наука этого не знает. Это правда. Очень много изучают мышечный аппарат гортани. На самом деле очень много работ. Но когда я говорю, слушайте, почему вы сконцентрировались только на голосовые связки? Вот. Давайте поговорим о нарушении сна у вас, о головных болях, о головокружении, да, как бы давайте поговорим о нарушении слуха, заложено ухо, не заложено, как вы слышите, раздражает ли вас шум, да, вот, о многих факторах. Они говорят, а почему, как бы это, ну, у меня вот голоса, у меня не смыкаются голосовые складки. И когда ты говоришь, послушайте, я не знаю, почему вы поете. Ну вот вы поете, а я нет. Я разговариваю, но я не пою. Ну я все знаю об этом, я просто знаю, как надо петь, но я не пою. Как бы, почему я не ответила себе на этот вопрос? И вы понимаете, что вы – это инструмент. И то же самое я говорю артистам, которые приходят, которые просто убивают свой голосовой аппарат, ну, многими нюансами. И когда я говорю, послушайте, вы поймите, что вы его заменить не сможете, потому что это вы поете. И если вы будете продолжать вот так себя вести, через максимум 6 лет голоса не будет. И восстановить его, ну я не знаю как, ну, возможно, можно, но каким путем і як затратно це буде. І це інструмент, який ви завжди берете з собою. Якщо, наприклад, гітарист може залишити інструмент вдома, ну, ваш інструмент навічно з вами. В будь-який заклад, який ви заходите, ну, вся атмосфера, яка навколо вас, вона безпосередньо на це впливає. Це перший нюанс. І другий нюанс про те, скільки потрібно, щоб круто співати. В принципі, от це завжди, а скільки потрібно занять? А от скільки потрібно? І я реально не можу відповісти на це запитання, тому що, ну, насправді, мені здається, всього життя може не вистачити, тому що є настільки величезна кількість типів фанатів, тобто стилістики, ну, тобто, щоб осягнути все, мабуть, життя не вистачить. У мене теж такі ж питання. Сколько надо заниматься с вокальным педагогом? И когда я им привожу примеры, там, Лары Фабиан, да, вот наших вокалистов, которые, находясь уже на сцене 15-20 лет, постоянно с ними их вокальный педагог. Безумовно. То есть сколько ты будешь, я всегда спрашиваю, скажите, а сколько раз вы настраиваете рояль? Они говорят, ну как же, ну это же инструмент, ну точно так же. Вот сколько, вот тебе, чтобы спеть, тебе нужен настройщик. Мы люди, мы там реагируем эмоционально на что-то, реагируем стрессами на что-то. Ну, жизнь разная, и тем более жизнь артиста, она на самом деле сложная. И очень часто происходит, конечно же, дисбаланс. И настроить тебя может вокальный педагог, потому что он тебя слышит. И... От ви привели приклад про там 20 років, 30 років. Дійсно, я теж знаю ці історії і про Ліона Льюіс, і про Стів Вандер, просто прекрасний вокаліст, один з моїх найулюбленіших, і він досі займається з педагогом. Просто потрібно розуміти, ну, є різна робота з педагогом. Це якби людина, яка тебе веде впродовж життя, і є формат, якби, тренінгу, коли ти починаєш розуміти, коли ти відкриваєш нові горизонти, але є формат, коли ти перебуваєш, чому потрібна ця вся якби діагностика? Коли ти в турі, безумовно, ти змушений інколи трохи підфорсовувати. Перенавантаження більше. І якби історія про м'язеву пам'ять відіграє ключову роль. Тому що от коли ми говорили про розвиток техніки і робота саме над технікою. Тому що люди, коли приходять, вони якби думають, що вони отримують якусь таємну інформацію, яка спрацює в один момент. Тільки тренування. Безумовно. Ну тобто, і якби в техніці я завжди про це розповідаю, що є два аспекти. Перший аспект дійсно. Це інформація, яка може зіграти навіть в одну секунду. Наприклад, людина не контролює, що язик постійно піднятий і просто перекриває глотку ззаді. І тобто, коли ти скажеш, слухай, оця вся твій паровоз, який ти тянеш наверх, через те, що просто язик блокує, в принципі, резонанс. І коли людина вкладає його, о, пішов, тобто, ну, є пару таких нюансів. Але здебільшого це
це цілий, я це називаю, пакет. Тобто, щоб, наприклад, створити там, ну, грубо кажучи, у мене там є 5 режимів, які передбачають такий тип опори, тільки таку гучність там. Тобто, якщо це белтінг, це обов'язково гучність висока, це тільки передня відкрита голосна і т.д. і т.п. Тобто, в цьому пакеті є, грубо кажучи, наприклад, 20 нюансів. Ці 20 нюансів мають спрацювати в 0,00001/10000 секунди. Тобто, навіть якщо я вам скажу, ну, такого не буде, що людина буде співати пісню і така в один момент, так, зараз у мене там високий до, я маю співати там, белтити його. І так, значить, я підніму зараз язик, ніякої вільної щелепи, аскал. Ну, тобто, це має відбуватися на рівні бах, поїхали. І от це програму, от в чому все суть. Що ви можете тоді сказати о конкурсах музикальних, які проходять, коли за 2-6 секунд до виходу на сцену артист дышать забывает, просто дышать. Ну, да. И когда он первые секунд 10-15 находится в абсолютном стрессе, когда ты вообще, я видела фиаско очень серьезных, хороших вокалистов, когда надо было выйти, то есть необладание, потеря самообладания в эти минуты и неустойчивая техника играет фиаско. Просто он может потерпеть просто фиаско, потому что эмоции, страх переполняют, волнение переполняет, люди не могут сконцентрироваться. И если у тебя нет устойчивой, хорошей техники, это фиаско. Безумовно. Вернемося ще декілька слів про ефекти, скажемо, і поговоримо особливо про там драйв, про дісторшн. Дуже багато хто там приходить займатися по екстрім-фонації, вони це називають екстрім-фонацією. І, ну, перш за все, потрібно зрозуміти, що наскільки слухабельно це брутальний саунд, по відчуттю взагалі такого не має бути. Знову ж таки, коли ми займаємося, безумовно, що, ну, якби, це не піаніст, це не гітарист. Тобто взяти руку і сказати, ось така позиція. Безумовно, що є, ну, якби, непопадання. І, ну, якби, і це окей. Тобто люди бояться, що якщо десь трошечки щось не так, тобто організм просто пояснює, не туди, не так. Це перший нюанс. І, по-друге, навпаки, співаючи з драйвом і з дисторшеном, і я це відчуваю, і більшість людей, вони кажуть, що так навіть комфортніше, тому що створюється. Тобто, щоб добитися хорошого зерна, вестибулярні зв'язки мають бути повністю в вільній формі. І тоді брутальніше зерно. Ну, тобто, це те саме, завжди аналогію привожу, наприклад, рр, да, приголосна. Тобто, якщо я в статичну напругу введу язик, то буде, ну, нічого не буде. Якщо він буде повністю розслаблений, буде рр, тоді і зерно буде набагато, ну, якби, більше, і воно брутальніше буде звучати. Тому якби оцей ефект, якби я це називаю ефект джакузі, ну, тобто оцього беління, яке дуже вільне, вологе по відчуттю. От чи можете ви щось розказати про людей, які в принципі там цікавляться там такими техніками, там співу з дисторшеном чи гроул від черпаловидних хрящів? З чим вони стикалися, на що вони скаржаться, і навпаки, ті, хто добилися успіху в цих ефектах, от які від них відгуки? Почти все из них даже в гастрольном графике занимаются с вокальными педагогами. Почему? Малейший дисбаланс, уход, ну вот от этой техники, да, вызывает действительно диссонанс, как бы. Поэтому все время с ними тренер. Первоэшелонные артисты в гастрольных графиках с вокальным педагогом, которые работают в этой технике, да, которая модна, которая популярна, и все думают, что как бы это очень простые, ну как бы очень многие путают это с придыханием, очень многие с субтональными техниками, очень многие путают это. На самом деле это реально, очень многие хотят научиться этому и тоже ищут действительно педагогов, но это практически все время работа с кем-то. Здесь очень тяжело, здесь нужен, чтобы кто-то тебя слышал и направлял. Как бы, и здесь очень, ну, легко сбиться, вот вы правы, что... И людина, яка пройшла цей шлях, да, не на теоретичному рівні, коли вона розуміє, який має бути опір повітря, да, а коли є відхилення, чому? Тобто людина сама це пройшла, вона розуміє, через таку позицію гортання, через не та голосна, наприклад, не той... І навіть пісні, які ці артисти от готовят к випуску пісні, да, очень многие впиваются с вокальными педагогами, с
тренерами, которые поются в студиях, они вместе это пишут, вместе дорабатывают, прорабатывают. И еще очень сложно все это идет в движении. Это еще сложнее. И обычно отрабатывается многочасовыми тренировками вся эта красивая, модная картинка. И разминка тут теж грає феноменально. Просто многочасовыми. Я просто свидетель таких выступлений. Я много присутствовала при разминках. Это колоссальная работа, просто колоссальный труд. Я погоджуюсь. І це, ну, якби, і постійно тримання це в формі. Це не означає, все що в формі. Навіть по собі знаю, ну, якби бувають моменти, коли там у мене комбінуються там люди, які співають більше там поп, R&B, soul і рокер, і якби і інколи буває дуже щільний графік з людьми, які співають просто клін, чисто. І я розумію вже чітко, що якщо у мене будуть заняття з кимось там по дісторшену, я чітко розминаюся, поступово включаю, щоб воно почало. Да. Тобто будь-який форс в цьому моменті взагалі тут навпаки від супротивного, ну, від розслаблення. Со своєго опыта я можу сказати, артисти, які працюють в цій техніці, ми починаємо роботу з ними. Якщо це дуже великі концерти, ми починаємо роботу з ними з утра. То есть первая встреча наша идет просто с момента его пробуждения. Мы уже ждем, работаем там в отелях, да, неважно. Uh-huh. То есть мы, первая встреча у нас идет с утра. И я и вокальный педагог. Затем пауза небольшая, и снова работа перед саундчеком работает вокальный педагог. После саундчека работаю я, и перед концертом снова вокальный педагог. До речі, після концерту також дуже цікавий нюанс, більшість взагалі чомусь про це не говорить. Ми якби розуміємо, що розминка вона дуже потрібна, більшість ігнорують, невідомо чому, тому що від цього залежить в принципі, тобто ваш голос. Але чомусь багато хто не говорить про заминку, і це супер важлива історія. Ну, тобто, коли ти розпаковуєш свій голос звичайного розмовного варіанту, і після цього його потрібно, абсолютно, ну, якби зібрати назад. Чому я, це не відбувається? Знову ж свідетель. Чим ешелонний професіональний вокаліст, тим після концерту він нікого не пустить к себе в гримерку, ні одного чоловіка. І дасть собі 30 минут просто покоя. Просто покоя. Він попросить или меня, да, вот, допустим, фониатора, или же увлажнит голосовые складки, обязательно, даже иногда это, ну, то, что мы, конечно же, не делаем в день вокала, это масляное увлажнение может uh-huh. идти, хотя оно редко, оно же, но все равно идет масляное увлажнение, но первых полчаса он не дает интервью, он просто молчит, он дает покой голосовым складкам. И только после увлажнения, после покоя, никогда никто не выскочит на улицу, никогда никто не выскочит в холодное помещение и не будет говорить. Только после этого, вот этих 30 минут, начинаются там интервью или же встречи с журналистами, или же... Потому что, действительно, ну, как бы это... І чому мені теж не дуже подобається, знаєте, фраза там пєння в речовій позиції. Ну, тобто, мені більше подобається фраза «розговор в певчій позиції». Тобто, якщо в тебе... Професіонали раніше, Алекс, називали це вокальною речою. Но они не подразумевали вот эту формулировку. Они подразумевали это в гласных. Все говорили о гласных. О том, как ты их произносишь. 100%. И вы знаете, насправді просто шалений переворот мого світосприйняття відбувся, коли я почув фразу англійською мовою «Master your vowels and you will master your voice». Що, оволодівши голосними, ви фактично оволодієте голосом. Вона настільки мені тоді засіла, і я зрозумів, що в принципі ми можемо, ну, якби дивитися на техніку під різними кутами, і вони дуже, я помітив, що вони як пазл працюють. Тобто компресія голосових зв'язок напряму пов'язана з резонансом. Відповідно, чим, грубо кажучи, чим більше ми там тримаємо в рот резонанс, тим більше волокон змикається. Навпаки, чим більше резонанс ми відпускаємо в голову, тим менша маса змикається. Да. І так само з голосними, як ми їх модифікуємо. Якщо б у нас було більше часу, я б вам показала ларингостробоскопію, яка записана на різних гласних.
финансовых. Угу. Почему это для нас так важно? Мы снова же, я сейчас повторю, мы условно делим голосовой аппарат на переднюю, среднюю и заднюю часть из-за работы мышечного аппарата. 100%. И при произношении тех или иных гласных в большей степени участвует передний отдел, в большей степени средний или в большей степени задний. И мы говорим, мы можем очень тонко продиагностировать, какая группа мышц нарушила там, нарушилась функция их. И сказать там, допустим, вы в течение месяца, мы вас просим позаниматься с вокальным педагогом там буквой И там и У, да, угу. Или же там А и О, да, там как бы, зачем мы это делаем? Для того, чтобы сбалансировать, да, вот Возможно. Эту группу мышц. И это играет, ну, как бы, в все строение мы выстраиваем, конечно же, на гласных и диагностике. И как раз тут и є відмінність розмовної історії, да? Від те, що називаю розмовні голосні, від вокальних. Тому що якраз ця історія, коли ви фактично заходите от в цю другу передачу, да, в Midvoice, mm-hmm. наскільки важливо куперто, перекриття голосної, коли АІЕУ стоїть АІЕУ, ну, тобто якраз середина. І потім знову ж таки їх відкрити в передній, відкритіші голосні, щоб співати уже в третій передачі в більш головній позиції. Тобто і більшість взагалі про це не думають. Тобто вони вважають, що якби розмовні голосні, вони такими залишаються впродовж всього, якби, діапазону. І якраз, знову ж таки, те, що я казав, що воно як пазл працює, тому що певний тип голосної, він впливає і на позицію гортані. Тобто ось чому белтінг, коли ми, грубо кажучи, кричимо, і, ну, я завжди крик вважаю і висловлюю з позитивною конотацією, бо це механізм, це механіка. Одна да. справа, там, я це називаю горланення, да. це вже інше. А крик – це якби це механіка, і вона була спокон віків. Так от, коли ми використовуємо белтінг, нам потрібно, щоб гортань була в вищій позиції, щоб втримати товсті зв'язки більше. І саме тому ми використовуємо передню відкриту голосну. Ось чому нам потрібен мімічно оскал. Да. Да. І навпаки, коли ми більш збалансованіше співаємо, чому нам треба прикрити і вільно щелеп, щоб гортань трошки нижче пішла і більш в глотку зайшов резонанс, ну, майже по дорозі в голову. Тобто голос, фактично, навіть думаючи про голосну, можна йти від історії, так, мімічна позиція, позиція гортані, механізм крик. А якщо ви ставите уже голосну, вона автоматично підтягує да, всі ці елементи. Тому якби от рекомендую більш глибше підійти до голосних, бо вони, ну, відкривають просто величезні, якби, горизонти вам і якби балансують голос дуже круто в залежності від потрібного звучання. А я дуже рідко когось рекомендую, але тих, кого я рекомендую, це дійсно професійні люди, і мені надзвичайно приємно було поспілкуватися із Таною. А якщо у когось виникають якісь вокальні проблеми, не затягуйте, краще попередити їх завчасно. Звертайтеся до Тетяни. Дякую вам за увагу, і я сподіваюся, що ви почерпнете багато корисної інформації для себе. Ще спасибо раз дуже вам дякую, вам гарного вам дня. Спасибо. Щасливо, па-пам.